Формат, обраний сьогодні в проведення цього заходу, ви бачите, немає формальних боків, немає певних виступів, немає вітальних слов, а є спілкування нашої большої родини рятувальників, коли зібралися і представники Національного університету цивільного захисту України, який представляю, та представники наших практичних підрозділів. Бо ми не розділяємо один одного, працюємо і готуємо фахівців вищого гатунку. І це відбувається напередодні 90-річчя нашого навчального закладу, який ми будемо святкувати в наступному році. Ми вирішили провести цей захід таким чином, щоб ті напрацювання, навички практичні, які ви згадали, стосовно в тому числі евакуації з колеса огляду, а також цікава хімія, питання, пов'язані з гасінням пожеж, дій надзвичайних ситуаціях, наші наукові розробки, які зроблені руками курсантів та науково-педагогічних працівників, знайшли своє місце в святі. Тут беруть участь всі покоління, ті, хто є випускниками нашого навчального закладу, і хто діючий, і хто кого вже на пенсії, але ми всі разом в цей день святковий зібралися. Наше завдання сьогодні – це популяризація заходів, які здійснюються, досить широкий спектр заходів, передбачених дією Державної служби України з надзвичайних ситуацій. І тому перед нами стоїть завдання максимально роз'яснити в такому, можливо, легкому, простому і доступному вигляді для харків'ян і гостей парка, яким чином ми здійснюємо свої функції за призначенням.